20 грудня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. На порядку денному – зміни до головного фінансового документу «Сміли» – місцевого бюджету на поточний рік в частині міжбюджетних трансфертів. Зокрема, як запевнила заступник фінуправління Галина Сватко, згідно з висновком постійної комісії з питань бюджету Черкаської облдержадміністрації, смілянська громада отримує майже 450 тисяч гривень на придбання житла для дитини-сироти та чималу суму на погашення різниці в тарифах. Другим пунктом у нас, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів номер 1340 від 15 грудня, передбачається субвенція на погашення різниці в тарифах в сумі 11 мільйонів 868 290 гривень. І ці кошти будуть спрямовані головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства для комунального підприємства «Водгел» в сумі 9 мільйонів 943 050 гривень. Це на погашення різниці по податках ПДФУ. І для комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» 1 402 208 гривень для погашення різниці по газу, і «Сміла Енергопромтранс» 523 032 гривні. Це теж для погашення різниці по газу. Так що просимо підтримати даний проект рішення, бо закінчується бюджетний рік і треба терміново виписати довідки і внести в казначейство. Це дійсно була велика кропітка робота. Я щиро вдячний всім, хто застосував свої сили, енергію, це і нашій команді, і заступнику профільному Богдану Валерійовичу, і обласній державній адміністрації, народному депутату Завітневичу Олександру Михайловичу, без якого не було б у нас різниці в тарифах. Ви дійсно всі прекрасно знаєте, протягом 5 останніх років різниці в тарифах ні по теплу, ні по воді у нас не було. Тому на сьогоднішній момент це приємна новина до нового року. Я думаю, ми терміново сьогодні зібралися для того, щоб все ж таки на наші комунальні підприємства більше 11 мільйонів гривень зайшло різниці в тарифах з державного бюджету. Це ще одна така субвенція з державного бюджету, підтримка нашій громаді. Тому, я думаю, це позитивне рішення. Тому ставимо даний проєкт рішення на голосування. Хто за, прошу підтримати. За, проти, утрималися. Рішення одноголосно. Дякую всім.